другому читанні в цілому був прийнятий мій законопроект 4373, який значно посилює відповідальність водіїв за вживання алкогольних, наркотичних речовин або лікарських засобів, які знижують швидкість реакції. Цей законопроект буде чинним, і всі водії, які будуть в такому стані затримані нашою поліцією, будуть нести значно жорсткіше покарання. За перше затримання на них буде накладено штраф. На сьогоднішній день це 600 неоподаткованих мінімумів, це 10 200 гривень і автоматично позбавлення права володіти, керувати транспортним засобом на один рік. І кожен наступний раз буде вдвічі посилювати грошовий штраф. За другий раз протягом 2 років, якщо водій буде затриманий в такому стані, він буде платити 1200 неоподаткованих мінімумів, що буде складати 20 400 гривень, і буде позбавлений права керувати транспортним засобом на 3 роки. Якщо протягом 5 років він буде затриманий втретє, то він вже буде позбавлений права керувати транспортним засобом на 10 років і автоматично буде також платити грошовий штраф 2400 мінімумів, що складає на сьогоднішній день 40 800 гривень. Щиро вважаю, що такі норми, вони примусять все ж таки водіїв відмовитись від керування транспортними засобами в стані алкогольного сп'яніння, а наше суспільство також буде сприяти тому, щоб, по-перше, не допускати таких водіїв до керування транспортними засобами всіма можливими способами. Якщо немає можливості зупинити таких водіїв, повідомляти в поліцію про наміри водія в стані алкогольного сп'яніння, сісти за кермо. І таким чином, я вважаю, при зусиллях не тільки парламенту, який зробив свою роботу, але тепер всього суспільства свідомого, ми повинні зупинити жахливі трагедії і ДТП, які ми маємо останнім часом. Це вважає не тільки моя робота, це робота кожного українця, тому що ми повинні зупинити ті смерті, ті каліцтва, які ми мали останнім часом на дорогах.